Вітаю вас, шановні телеглядачі, і запрошую до перегляду недільного випуску районного телебачення. У п'ятницю у школах прозвеніла мелодія першовересневого дзвоника. За інформацією начальника відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації Миколи Сторожука, цьогоріч у школах району навчатиметься 6478 учнів. І вперше за парти сіли 663 першокласники. У районі функціонуватиме 48 загальноосвітніх закладів. Бродівська гімназія імені Івана Труша, Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступеня номер 2 з вивченням англійської мови з 1 класу, 12 загальноосвітніх шкіл 1-3 ступеня, з яких одна загальноосвітня школа Маркопільська з 1 жовтня цього року перетворюється на Маркопільський навчально-виховний комплекс. Окрім Маркопільського НВК, діятимуть ще 13 навчально-виховних комплексів. Слід також зазначити, що у районі створено дві опорні школи – Бродівська номер 3 та Підкам'янська загальноосвітня школа 1-3 ступеня, а Літовищанську та Стиборівську загальноосвітню школу 1 ступеня перетворено на філії опорної Підкам'янської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Приємно, що усі заклади освіти освітній процес розпочали своєчасно. Цьогоріч для покращення підвозу учнів до шкіл придбано два шкільні автобуси для Підкам'янської і Берлинської загальноосвітніх шкіл 1-3 ступенів. На сьогодні проплачено придбання 5 паливних котлів для загальноосвітніх шкіл району. І вже у вересні опорна Підкам'янська загальноосвітня школа 1-3 ступеня отримає матеріально-технічне поповнення на 813 тисяч гривень. Завершується процес підключення загальноосвітніх шкіл району до мережі «Інтернет». Дві загальноосвітні школи 1-3 ступеня найближчим часом отримають обладнання для кабінетів, захист вітчизни, а також комп'ютерний клас з'явився у Бродівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 4. І ще одна приємна інформація – з 1 вересня у загальноосвітніх закладах 1 ступеня запроваджується реалізація концепції нової української школи. Так, Бродівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3 братиме участь в експерименті з реалізації нового державного стандарту початкової загальної середньої освіти. Ну, я в першу чергу хочу подякувати за запрошення на свято знань, привітати вас з цим днем, побажати вам в першу чергу всім здоров'ячка, тому що його треба як і вчителям, так і батькам, і учням, щоб не пропускали школу, щоб ходили, добували знання. Божого благословіння, чим більше набратися тих знань хороших, які будуть вчителі вам надавати, вчителям відповідно наснаги, хороших таких, знаєте, щоб з хорошим настроєм йти навчати дітей. Всього-всього найкращого, тому що наша держава, наша Україна потребує в майбутньому хороших фахівців, хороших спеціалістів, а для цього в першу чергу треба мати хороші знання. Тому ще раз вас святом всіх і слава Україні! Доброго дня, вельмишановна гімназійна громада. Хочу привітати вас з початком нового навчального року, побажати вам, перш за все,
хороших результатів навчання. І подякувати всьому колективу гімназії за той труд, який ви здійснили. Ви є велич освітньої діяльності в нас в районі. Якщо аналізувати підсумки результатів навчальної діяльності за минулий навчальний рік, ви є попереду в нашій державі. Зі стін гімназії вийшло дуже багато великих світочів, і я глибоко переконаний, що це ще не останнє. День знань зустрічають урочистостями у кожній школі країни. А у нас сьогодні подвійне свято, адже цьогоріч минає 20 ювілейних років з дня відродження гімназії у Бродах. Звичайно, приємно сьогодні бути серед вас, адже саме 20 років тому я вже стояв на тому місці і зачитував дане розпорядження про організацію середньої школи номер 1 у Бродівську гімназію. Із 152 років гімназії Бродівської 20 років – це на теренах незалежної України. Я щиро вітаю вас святом, з Днем знань, 20-річчям гімназії. Гімназія зараз лідер освітнього процесу у нашому районі, у Львівській області. І розуміючи те, що тут присутні гімназисти з терпінням чекають, щоб найшвидше сісти за парти і здобувати нові знання, я буду коротким. Я бажаю всім мирного неба над Україною. Я бажаю міцних знань. Я бажаю гарного настрою, гарних умов для навчання, а саме, в принципі, для себе я бачу завдання сприяти покращенню матеріально-технічної бази і оснащенню її новими засобами навчання. Я сьогодні хочу привітати всіх гімназистів з цим днем, коли ви повертаєтеся знову за шкільну парту. І я сподіваюся, що ті успіхи, які мала гімназія в попередньому році, навчальному році, ви примножите. Добрий ранок, гімназія! В той особливий спосіб сьогоднішнього освітлення, маючи добрий настрій, від кожної хатини вела стежина до цього місця, де ми разом як родина зібралися. І сьогодні, коли зачитувався оцей указ чи декрет про заснування гімназії, а саме 1 вересня 20 років назад, я пригадав всю історію мого життя, мого служіння у тому прекрасному колективі, який називається гімназійна родина. Урочиста лінійка присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
за руку з мамою і з татом, з бабусею і з дідусем, з хресними, і навіть із сусідами і знайомими прийшли на нашу лінійку наші маленькі тепер уже школярі. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я іду до школи перший раз у перший клас. Це не вигадка, не казка, що віднині я школярик. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику букварик. Дорогі в Христі, брати і сестри, по обох боках сьогоднішньої лінійки. По вчительську школу, по вчительську сторону, по сторону діточок і батьків. Так воно склалося в традиції і звичаї, що просимо Бога благословення на початок навчального року і дякуємо Йому при завершенні. Так і сьогодні просимо того благословення для дирекції вчителів і найважливіше для тих учнів та батьків, які разом будуть вчитися. Кажу разом, бо направду ця стежина знань без дитячого і батьківського серця допомоги не обійдеться. А формацію цій стежині знань завдають ті, хто викладають у цій красивій, гарній школі. Вчителі, педагоги, наставники, керівники. Загальноосвітньої школи першого ступеня оголошується відкритим. Дуже багато доклали, якби не ви, школи би не було. Хочу особливо подякувати Ярославі Миколаївні за ті походи, які вона ходила, в кожні двері стукала, яка вона добивалася. Я знаю, скільки вона до мене ходила, скільки вона в районі зверталася. Я рахую, що заслуга тут дуже велика її. Хочу подякувати вам, громаду, за підтримку. Кожній дитині букварик. Будете вчитися з нових книжок. Це дуже гарний подарунок. Дякую. Дорогі діти,
Сьогодні виступаєте на першу стежину, котра поведе вас у широкий світ знань. За добрим народним звичаєм благословляю вас.